Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» тричі на день дезінфікують неохлором тролейбуси та комунальні автобуси. Про це розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. Раніше, за його словами, проводили дезінфекцію раз на день. Це депо «Тернопільелектротранс» у гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води. Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекцій, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Бурого, знезаражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мийку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусів на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. У «Тернопільелектротрансі» зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Близько 200 осіб відвідали книжковий форум «Книгофест Подоляни», який відкрили в Тернополі. На ньому вперше в Україні представили інтерактивну мобільну виставку «Франко від А до Я». Та найбільшу в країні колекцію артбуків, повідомила організаторка заходу Тетяна Чубак. У виставковій зоні українські видавництва репрезентували літературні новинки. На «Книгофесті» побувала наша знімальна група. Перша репрезентація «Книгофесту» – представлення книжки «Родимий край. Село Родиме». Видання присвячене 500-річчю села Мушкатівка Борщівського району, звідки родом автор ідеї книжки Василь Чубак. Над нею працювали двоє авторів – Оксана Гаврилевська та Богдан Мельничук. Мені здається, що ця книжка дасть поштовх і іншим селам видавати такі книжки. Було б дуже добре, бо за розвитком краєзнавства наша область – одна з перших в Україні. На щастя, на славу нашій області. І люди будуть мати зразок, як робити такі книжки. Представили на форумі і найбільшу в Україні колекцію артбуків. Усього 70 екземплярів. Заступниця директорки Тернопільської централізованої бібліотечної системи Людмила Бойко розповідає про один з них – артбук у формі кобзи. Артбук виготовила 4-та бібліотека для дорослих. Часу пішло б десь буквально півроку на виготовлення цього артбуку. Поєднано дуже багато технік. Майстрині виготовляли його своїми руками і малювали, і використовували також бісероплетіння, вишивання, декупаж. Свою друковану продукцію на форумі представили 7 українських видавництв. На книжкових розкладках – дитяча література, історична, християнська, навчальна. Думаю, що тут понад 2000 книг зараз наразі присутні на книгофесті «Подоляни». На окремій локації розгорнули інтерактивну англомовну виставку «Лабіринт Франко від А до Я» Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. Її співорганізатор Михайло Кобрин розповів, за основу взяли авторський проєкт франкознавців Богдана Тихолоз та Наталії Тихолоз у художньому оформленні творчої майстерні «Аграфка». У форматі 3D розповідає про відомого українського письменника Івана Франка. Експозиція займає площу 66 квадратних метрів.
Ви бачите, що висуваються певні книги, і в тих книгах ви можете прочитати поезію Івана Франка українською, а також переклад різними мовами. Команда Дому Франка, музею Франка у Львові, зробила цей лабіринт англомовний, який відвідав 4 європейські столиці. Для того, щоб показати постать Івана Франка Європі, англомовно, бо це універсальна міжнародна мова, для того, щоб представити Україну, Львів, його творчість по європейських столицях і по тих столицях, які входили в Австро-Угорську імперію, громадянином якої був саме Іван Франко. Організаторка книжкового форуму Тетяна Чубак розповіла, для чого проводять книгофест «Подоляни». Хочемо, щоб це був такий і культурний, і освітній захід, який мотивує якраз читати книги, любити книгу, ходити в бібліотеку. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Книгофест «Подоляни» в Тернополі провели вперше. Під час форуму мала відбутися інтелектуальна гра за участю тернопільських школярів. Її організатори відмінили, адже в обласному центрі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Решту заходів провели, бо, за словами Тетяни Чубак, законодавство дозволяє це, якщо в приміщенні не більше 200 людей. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.